Вінниччина знову втратила героя. В зоні АТО загинув 21-річний десантник Віктор Саванчук. Його дістала куля терориста. Сепаратисти влаштували засідку та обстріляли групу спецпризначенців, яка рухалася на бойове завдання. Ірина Дідух зустрічала скорботний літак на військовому литовищі у Гаврешівці. Літак з тілом Віктора Саванчука сьогодні зустрічала почесна варта Хмельницького полку спецпризначення. Саме там служив десантник. Ніч на 10 липня, рухаючись на бойове завдання, їхня група попала в засідку сепаратистів. Тоді було поранено троє військових, а у Віктора куля забрала життя. Під бронежилет знаходився невдало по відношенню до Віктора, напрямку польоту кулі. З осколком в руці проводжати в останню путь товариша прилетів десантник Сергій. Тієї ночі під обстріл кулемета та вибухи гранат в Луганській області вони потрапили разом. Ми випригнули з машини і почали за машину ховатися і відстрілювалися. І старалися сховатися, далі там посадки були, ми в посадку сховалися. Відстрілювалися, чекали допомоги. Вікторові був лише 21 рік. В полку служив з минулої осені. Товариші по зброї кажуть, був надійним другом. Він був хороша людина, він добрий. Він... Нічого про нього поганого не можу сказати. Жалко таких хлопців. Родина Віктора Саванчука мешкає в селі Яланець Томашпільського району. Там і поховають юного захисника Незалежної України.